Мінометники 118-ї бригади зробили мобільну капличку, спорудили її з ящиків для мін, оздобили іконами, місцем для лампадок та молотовників. Про це повідомляють у прес-службі черкаських тероборонівців. Головний капелан бригади Володимир Гладковський освятив капличку та високо оцінив ініціативу мінометників щодо створення молотовного місця, яке постійно буде супроводжувати підрозділ під час виконання бойових задач. За словами капелана, така мобільна капличка є першою в Збройних силах України.